У цьому ролику обговоримо відсторонення від роботи та його законність, обговоримо штрафні санкції податкової, незважаючи на карантин та мораторій, а також інші цікаві новини, які відбулися протягом тижня. Відео буде цікавим, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Почнемо із невеликої новини. Комітет, який очолює Данило Гетьманцев, ініціював реформу закону про бухгалтерський облік. Таким чином, вони пропонують нібито спростити бухгалтерський облік для юридичних осіб, фізичних осіб в більшій мірі це не торкнеться. Якщо комусь цікаво переглянути, що ж пропонує нового Данило Гетьманцев в контексті бухгалтерського обліку, то рекомендую вам переглянути ці законопроекти під номерами 6244 та 6245. Ви їх зможете знайти на сайті Верховної Ради, вони вже там є і доступні до прочитання. Перейдемо до менш приємної і більшої новини. Міністерство охорони здоров'я опублікувало наказ, в якому є перелік працівників, яким обов'язково вакцинуватися. Крім того, є постанова Кабінету міністрів, яка певні види бізнесу зобов'язує всіх працівників вакцинувати, якщо вони хочуть працювати в червоній зоні. Як наслідок, ті працівники, які не будуть імунізовані, можуть бути підприємством або якоюсь державною установою відсторонені від роботи. І більше того, те підприємство, наприклад, бізнес або та державна установа, яка має відсторонених працівників, за цих працівників не зобов'язана платити жодні податки, а також не нараховувати заробітну плату на час відсторонення. Однозначно можна сказати, що будь-який працівник має право звернутися в суд, наприклад, взяти адвоката і відстоювати свої права та скасувати це відсторонення. У випадку, якщо працівник виграє суд, то за весь час відсторонення підприємство чи державний орган буде зобов'язаний повністю компенсувати заробітну плату, а також сплатити всі податки за цього працівника. Поки що актуальної свіжої судової практики по відстороненню немає, оскільки воно почне працювати тільки 8 листопада, але однозначно кожен працівник буде мати право звертатися в суд і відстоювати свої права. До речі, зверну вашу увагу на невеличкий лайфхак для тих працівників, які, можливо, будуть відсторонені. Ви, якщо бажаєте уникнути відсторонення і піти на лікарняний, то цей лікарняний треба отримувати до відсторонення, оскільки відсторонені працівники лікарняний отримати не зможуть. Податкова теж не скучала протягом цього тижня і придумала нову класну штуку для себе і негативну для підприємців. Станом на зараз податкова застосовує так звані незастосовані штрафні санкції. Що це означає? Наприклад, під час карантину ви невчасно здали звіт чи невчасно сплатили податок. Як наслідок, якби не було карантину, то за цей період у вас би не було ніяких штрафів. Але податкова вирішила вам показувати про те, що у вас міг би бути штраф, якби не було карантину, і назвала це незастосована штрафна санкція. Можливо, проти деяких підприємців податківці спробують цю незастосовану штрафну санкцію перетворити на застосовану штрафну санкцію і таким чином стягувати навіть за порушення в карантині якісь штрафи, пеню і інші санкції. Тому зверніть увагу, якщо у вас є незастосована штрафна санкція, можете написати в податковий лист з проханням вас не штрафувати, але в принципі моя позиція така, що якщо у вас навіть висить та незастосована штрафна санкція, вона все одно не може бути стягнута в зв'язку із мораторієм та карантином, який діє. Також на днях Верховна Рада остаточно проголосувала закон, який дозволить повністю робити прописку онлайн. Тобто вам не потрібно буде ніде ходити, в тому числі для чоловіків, хлопців, не потрібно буде ходити в військкомат. Можна буде прописатися або виписатися з нерухомості, з квартири, з будинку повністю онлайн. Наприклад, якщо ви реєструєте бізнес і вам потрібна прописка, ви це швиденько зможете залагодити онлайн. Хоча, звичайно, що станом на зараз можна бізнес реєструвати абсолютно без прописки, а просто вказати своє фактичне місце проживання, і цього буде більш ніж достатньо. Проте, нагадую, що Вікторія Чухрій, сімейний адвокат, зняла ціле велике відео про прописку онлайн. Якщо вам цікаво більш детальніше розібратись із цим питанням, залишу посилання на її відео в підкасті, щоб ви змогли ознайомитись.
Також нагадаю, що прописка вже не є якимось дуже важливим юридичним фактом, і внаслідок того, що якась людина прописана в квартирі чи в будинку, це зовсім не означає, що ця людина, яка прописана, буде претендувати на цю нерухомість. Тому глобальна прописка – це просто повідомлення адреси вашої реєстрації, і, наприклад, якщо на вас хтось подасть в суд, то саме за місцем прописки він зобов'язаний звертатися в суд. Таким чином, минувший тиждень був досить насичений на законопроекти, які реформують бухгалтерський облік. Також і не спить податкова, придумовує, як штрафувати підприємців навіть в карантин і в мораторій. Досить негативним і важким питанням є відсторонення від роботи. Ну і, звичайно, що закінчили позитивом, а саме онлайн-пропискою, яка тепер не буде складною, формалізованою, бюрократичною процедурою. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із найактуальнішими юридичними новинами тижня. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних відео.